Упродовж кількох місяців співробітники сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків документували злочинну діяльність 25-річного цигана. Молодик наживався на чужій біді. Він закуповував наркотики в Харківській області і збував слов'янським наркоманам по 50-80 гривень за дозу. Чоловік затриманий, арештований, під арештом знаходиться його дім і все імущество, яке знаходиться в домі. Затриманому світить від 3 до 8 років позбавлення волі. Ще один представник ромської національності вирощував коноплі в теплиці на приватній садибі. Згодом врожай планував реалізувати. Довести справу до кінця йому завадили міліціянти. Ізяти ці наркосодержащі рослини, і возбуджено уголовне діло, відповідальність за дане преступлення до 3 років. А от 34-річний мешканець Слов'янська влаштував у власній квартирі притон для наркоманів. За такий злочин йому загрожує 5 років ув'язнення. Предоставляв квартиру для употреблення наркотиків, ізготовлення. На протяженні також нескольких місяців це документувалось. На момент документування в квартирі знаходилось 6 чоловік. Є свідки, сам притоносодержатель також дав признательні показання. Ізяті вещественні доказательства. Спочатку 2011 року слов'янські міліціянти притягнули до відповідальності 19 наркоділків та вилучили з обігу 123 кілограми наркотиків.